Програма «Новий день» триває, ми продовжуємо. Про здорове харчування, про те, як не переїсти, або що робити, коли вже не зміг втриматися за святковим столом. І взагалі про те, що потрібно їсти взимку, аби мати не лише здоровий вигляд, а й здоровий організм, нам сьогодні розкаже Галина Бурковська, дієтолог та експерт-спеціаліст зі здорового харчування. Вітаємо вас у нас в студії. Доброго. Дуже щасливо, що ви до нас зайшли, тому що новорічні свята, майонез. Ось, що робити? Що робити тим людям, які звикли до такої радянських страв з майонезом і постійно його вживають? Це ж не корисно. Чи діетологи як радять? Вони радять майонез вживати? Ну, якщо це зовсім трішечки, звичайно, не радять. На кінчик ножика і тазик олів'є. Саме так. Зараз зазвичай люди звикли вже готувати вдома майонез, але він все одно готується з олії, і він готується з яєць, і він все одно для нас не корисний. Тому бажано замінити майонез на йогурт. Йогурт домашнього приготування може бути. Може бути йогурт, який ви купите в магазині, це теж буде нормально. От, сметанка підійде нам. Тому що я так розумію, що все одно всі олів'є будуть готувати. Це традиційна наша страва, і всі її полюбляють. Я навіть якийсь час її не готувала, а тепер думаю, обов'язково приготую в цьому році. Тому краще заправити йогуртом або сметанкою, додати туди трошки гірчиці, і смак вже буде наближений до майонезу. Це буде смачно і це буде корисно. Ну, взагалі, якщо дивитися по великому рахунку, то майонез і саме олів'є не дуже корисний для нас. Але це свято, і інколи нам хочеться чогось такого ніби шкідливого, але корисного. І смачного. Смачно, а що ж такого корисного тоді можна їсти? От, новорічний святковий стіл, так? Так. Там ще будуть і далі свята, старий Новий рік і так далі. Що Різдво, потрібно, що, забаром, що готувати? Що готувати такого, щоб можна було корисно? Це ж свято. Не будеш їсти постійно овсянку, так? Ну, достатньо. Овсянку ми їсти постійно і не можемо, її не можна їсти постійно. Якщо брати Новий рік, то на Новий рік не потрібно точно об'їдатися. Я б навіть сказала обжиратися, тому що якби у нас люди об'їдалися, то це було б трошечки по-іншому. Але ми сідаємо зазвичай за новорічний стіл, і все, що є на столі, ми його з'їдаємо. Для того, щоб його все не з'їдати, його не потрібно стільки готувати. Дехто розтягує це на 2 тижні, потім доїдає. А на 2 тижні розтягувати теж неможливо. Чому? Тому що користі від цієї їжі немає вже ніякої. Ми тільки шкодимо своєму здоров'ю. Якщо у нас новорічний стіл, приготуйте якийсь овочевий салатик, зробіть якусь овочеву нарізочку, зробіть якусь там фруктову нарізочку, хай там буде сирна нарізочка, хай це буде культурно, красиво, гарно, зробіть атмосферу святково, хай будуть свічки, так, хай це буде гарна музика, хай це буде ялиночка. І тоді, от Новий рік – це атмосфера, це не обов'язково наїдатися. Не обов'язково олів'є і мандаріни? Не обов'язково, ні, мандаріни хай будуть. А мандаріни – так, бо це ж так, корисно. Це корисно. Але зазвичай все одно нас цього не дотримується. Тому на слідуючий день потрібно що робити? Робити розгрузочний день собі зробити такий. Якщо... Розгрузити пару фур. Розгрузити. Щоб майонез вийшов, так? Так, і щоб майонез вийшов. І так, щоб можна було вже не їсти ту саму їжу, яку ви їли вночі. Хай це буде якийсь супний день. Так? Тобто так, цілий день їмо супчик якийсь легесенький. Але ж так не вийде. Не вийде, бо олів'є залишилось з вчора. Олів'є залишилось. Приготуйте трішки цього олів'є. Не потрібно його готувати в такій кількості. Або це має бути вакуумна упаковочка, яка дає змогу зберігати якийсь час. Тобто 2-3 дні, якщо вакуумна упаковка нормально, гарна, така якісна, то тоді можна ще 2 дні тримати, але без заправки. Це, як згадалася така новорічно-жартівлива якась листівка-комікс, що не їж цю страву, це до Нового року, а після Нового року доїдай, бо зіпсується, так? Але сьогодні вже 3 січня, вже багато хто після таких вихідних вийшов, справді може і розвантажувати якісь фури, щоб скинути, але триває ще Різдвяний піст, так? Вже ось 7 січня піст завершується, вже можна їсти таке нескоромне, як кажуть. Як поводитися тим, хто дотримався посту і вже буде їсти вже все, що можна?
Ну, не потрібно об'їдатися, це точно, тому що за час посту у нас що відбувається? Ми очищуємо себе і енергетично, і на фізичному рівні. На фізичному, і на енергетичному рівні. І ми очистились, а потім що? Ми маємо себе зразу і замастити, заповнити. І в нас відбуваються такі, знаєте, ну, порушення енергетичні і на фізичному рівні. Тому бажано, щоб це був поступовий вихід з посту. З посту потрібно виходити так, як будь-якого очищувального процесу, поступово. Тобто, якщо ви вже вечором там поїли рибу, зранку там може бути кусочок м'яса, але це не потрібно, щоб це була, ну, ціла тарілка величезна. Не потрібно цього робити. Якщо вже їдять котю, то вже цієї коті треба з'їсти трошки. Не потрібно її їсти коритами, тому що потім швидка допомога може не встигнути доїхати. Тому має бути всього потрошки. Взагалі людина не може з'їсти більше, ніж 350 грам їжі. І неважливо, який в неї вік, да? Неважливо, який в неї рост і вага. Взагалі ми маємо їсти, ну, 350 грам. Ну, інсуліна виділяється на 350 грам їжі, щоб її переварити. Тоді зробіть якийсь проміжок між одним прийомом і іншим. Але не потрібно так зразу наїдатися багато, кілограм, два. Ну, це ж сідають і їдять. Їдять, не встаючи з стола, я знаю. Сама так колись була. Сама так їла. Так, так. Це звички, це традиції. Зробіть краще якусь таку, знаєте, страву, яка буде смачна, яка буде незвичайна для вашого столу. Наприклад. Це майже буде якийсь салат з морепродуктами, якщо ви вже любите. Якщо ви любите овочевий якийсь салат з м'яском, хай він буде такий. Ну, традиційно, хай то буде запечене те м'ясо, якщо людина полюбляє те м'ясо. Хай воно там буде традиційно запечене, але з'їжте його кусочок. Не потрібно його їсти багато. Якщо котя є, котя має бути. Ну, що це буде за свято без коті? Не треба її їсти багато. З'їжте 2-3 ложечки. Це буде нормально. Зробіть таку піалочку собі насипте, і це теж буде нормально. Ой, ви так розповідаєте, я вже уявляю кутю і з медом, і з горішками, і з маком. Це дуже смачно. І все, ну, кожен, мабуть, населений пункт кладе по-різному в кутю те, що так вважає за потрібне. Кутя, вона така і поживну цінність має, угу, так? Адже туди, ну, щось таке шкідливе занадто не кладеться ж. Все корисне. І горіх, і мед. Хоча мед є алергеном, тому треба теж дивитися, наприклад, діткам. Кому можна їсти, а кому не можна, хто яку котю любить. Тут свято. Це домашнє свято таке. І тут потрібно зробити, знаєте, так, щоб це вам було смачно. І не потрібно думати в цей момент про користь. Бажано взагалі котю їсти як окреме блюдо. Це взагалі буде чудово. А потім через який час вже їсти основні блюда, які ви там для себе приготували. Кутя – це смак, це традиція, це, знаєте, щось таке, ну, щось таке сакральне. Я б сказала, таке сакральне, яке об'єднує родину, яке об'єднує цю сім'ю. Тому в цей момент не потрібно думати, корисне чи не корисне. Хай це буде смачно, хай це буде приготовлене з любов'ю, великою любов'ю до цього світу, до себе, до родини, до Бога. І тоді все принесе користь. Добре, а от закінчуються свята. Закінчилось олів'є, нарешті. Так. Всі вже видихнули, шуба закінчилась з майонезом. Все закінчилось, і ось тепер ми травмували свій організм трошки, да? Трошки, так. Ми його окислили. Будемо собі вірити в те, що не всі послухаються наших порад, і не всі приготують собі м'ясо і овочевий салатик, а все ж таки по традиції наготують. Що далі робити? Як виходити з цього ось шоку для організму підшлункової залози і всього іншого? Ну, зазвичай з цього шоку вже виходять тоді, коли вже щось починає боліти, да, хворіти. Якщо у нас вже там, да, підшлункова схопила, ми в туалет не можемо нормально сходити, у нас вже сил немає, енергії немає, ми взагалі втратили вже і радість життя, от тоді тільки починають люди задумуватись, так? Тобто замислюватись. Так. А до цього нічого робити не потрібно, тому що якщо людина собі дозволяє це їсти і, можна сказати так, гробить свій організм, не думаючи за наслідки,
то ви нічого не зробите. Настане час, коли вже почнеться, знаєте, почнуть думати, що «а, я сьогодні супчику з'їм». А я сьогодні вже осяночки можу з'їсти. А може мені потрібно просто квашеної капусточки поїсти з тою кашкою гречаною. І все. І тоді ми поступово починаємо виходити. Взагалі я рекомендую після того, як у нас такі свята відбуваються, вже, ну це дуже буде корисно, коли ми зранку починаємо їсти льон перемелений, да? Тобто кашку зільна. Це дуже корисно, це дуже для нас якісно, це покращує наше життя, якісно покращує наше життя. І навіть після Нового року, коли ви зранку прокинулись, це теж буде добре. Льон просто перемолоти, залити водичкою свіжою. Я знаю, що продається такий перемелений. Можна купити перемелений, але я все одно не рекомендую перемелений, тому що нам потрібно і те масличко, яке в тому льні є. І ви не знаєте, коли його перемололи. Бажано, щоб ви перемололи його одразу і одразу їли. Або там 2-3 дні. Таким сирим, так? Так, так. Взяти його, перемолоти на кафемолочки, на електромясорубки, перемололи, водичкою залили, це може бути 2 столових ложки, водичкою живою залили, живою це мається на увазі, якась вода, яка чиста, джерельна. Якщо немає джерельної, хай це буде магазинна, але нормальна вода, не з крана, однозначно не з крана. Залити трошечки водичкою і залишити на ніч. Зранку ви вже їсте як кашу. Це буде корисно, це почистить ваш організм і на енергетичному рівні, і на фізичному. Все зрозуміло. А ще трішки хочеться поговорити саме про раціон взимку, так? Так? Ось літо, осінь, чимало овочів, фруктів, зима, ніби вони є, але їх немає. Чим замінити? І чи можна чимось замінити, чи вже організм запасся на зиму восени? Ну, не можна запастись восени на зиму. Це точно не можна. Ми прокидаємося, і нам кожного дня потрібна їжа, і їжа має бути корисна, яка наповнює нас енергетично. Так, зимою вже зовсім інші овочі, які ми використовуємо в своєму харчуванні. Зараз потрібно використовувати більше моркви, бурячка, картопельки. Це має бути просто капуста, різні види цієї капусти, і формувати різні салатики. Це буде чудово. Це можуть бути соління, які для нас теж корисні. Ми можемо використовувати їх в своєму харчуванні, але занадто багато соліній в день не може бути, тому що в нас тоді вони ж соляні, і вони будуть затримувати воду в організм, і тоді що в нас буде відбуватися? Підніматися тиск. Тому десь 200 грам в день – це буде нормально. Морська капуста, яку можна купити, але бажано купувати не вже готову, а суху, яку ми просто водичкою залили, і вона ожила, і ви можете їсти її. Що я зазвичай ще взимку рекомендую? Проростки. Пшениці, гречки. Це те, що нам корисно. А де їх взяти? Можна самому проращувати. Це дуже легко. Посіяти гречку в себе там в одній кімнаті, пшено. Ні, в кожного є мисочки вдома, в кожного є якесь ситечко. Взяли гречку. Набрали собі стільки, скільки хочете, можете проекспериментувати, взяти там стаканчик гречки собі або пів стакана, це в залежності від того, яка у вас сім'я. Якщо у вас сім'я велика, то вже візьміть стаканчик, а якщо ви самі, то можна пів стаканчика. Промили водичкою, промили, положили її, залили водичкою, хай вона півтори годинки постоїть, злили цю водичку. Положили цю гречку на марлічку, марлічкою накрили і залишили на ніч. Все, зранку ви вже побачите, там вже є росточки, і це чистий білок. Який, а що так, саме їсти? Ось, вже ці все зразу можете паросточки їсти. Чи гречку? Вже можете зразу їсти. Не потрібно чекати, поки вона там проросте. Вона вже там, дзьобики в неї з'явилися, значить вона вже жива. Це вже жива їжа, яка для нас корисна, яка буде наповнювати нас енергією. І це дуже легко. Пшеничку пророщувати трошки складніше, туди бажано додати трошечки марганцю, да, для того, щоб вона не цвіла, щоб вона не пліснівіла. І буквально там за 2 дні вона вже починає проростати. Взагалі в інтернеті дуже багато є інформації, як пророщувати зерна, як пророщувати бобові. Це те, що приносить нам багато дуже користі. Ну, я сама, власне, не вживаю м'ясної їжі, тому для мене це вихід з положення. Я вже багато років їм проростки, і для мене це дуже смачно.
Потрібно навчитися готувати таке. Гречку ви просто додаєте потім в салат. Її не потрібно їсти окремо, хоча вона і окремо смачна. А так ви приготували собі салатик, додали туди дві ложечки гречки і ви вже поїли. Ви отримали чистий білок. Вітаміни, мікроелементи, те, що вам потрібно для вашого організму. І це легко. Взагалі продаються в інтернеті зараз пророщувачі. Це дуже легко взагалі. В мене дома а такі пророщувач? Пророщувач для зерен, для пшениці, для насіння різного. Він такий малесенький, зелененький, гарненький, він на столику в мене стоїть. І дуже добре ним користуватися. Тому, а що треба робити? Там є колбочка, там є колбочка. Так. І ви прямо з цією колбочкою, ви винімаєте середину, ви промиваєте, вам не потрібно пересипати, гратися. У вас це дуже легко і просто відбувається. Достали, промили, поставили. Контейнер, накрили кришечкою, стоїть, все, там марлічки не потрібні. Колись купувала все його за 300 просто. Гривень, я вам скажу, вже 2 роки користуюся, і для мене це просто рай. Інколи так, прорещую, от як хочеться, ви знаєте, по відчуттям. Зернята прорещувати можна, це теж... Соняшники, навіть чищені. Вони набагато корисніше будуть, тому що зерно має дати життя. От тоді воно для нас таке корисне, якісне. Тобто ви, напевно, кожного дня так щось пророщуєте, так? Щось одне з'їли, потім відразу інше засипали. По відчуттям. Тобто потрібно ще й прислухатися до свого організму, так? Обов'язково. Одного дня гречку, наприклад, а рис, наприклад, через? Ну, рис проростає дуже важко. Я пробувала, в своїх умовах так звик. Але коли ви пророщуєте там якісь зерня чи сіміна, обов'язково потрібно дивитися на якість. Неякісне зерно, воно не проросте. Тому краще брати органіку або в тих виробників, яких ви знаєте, що там якісне зерно, що там немає ніяких лишніх хімікатів, нічого такого. Гречка взагалі пророщується тільки зелена. У нас зазвичай їдять жарену гречку, в якої користі взагалі нема. Можна залити просто зелену гречку гарячою водою і вона вже теж на ранок буде готова каша. Добавили туди якогось меду, якщо ви хочете, добавили сухофруктів, у вас є готова каша. Все, зрозуміло. Здається, розібрались, так? Іду за зеленою гречкою. Ну, ще посить трішки. У мене бабуся колись, знаєте, як готувала, і я теж в свій час так робила. Це коли вона заливала з вечора гречку, обматувала полотенцем таким, да, тобто ляним, а потім ставила в подушки, і до ранку вона вже була готова. І ця гречка була для нас корисна, тому що вона не варилася. Гречку бажано їсти такою, невареною. Ось такий секрет, як кажуть, з діда-прадіда, так? Так, Тобто можна зробити висновок, що не переїдати, так? З'їдати 350 грамів їжі, не більше. Десь приблизно. Для чоловіків може бути там 400-450, якщо він там після 100-400. Трошечки може бути більше для чоловіків. Дозволимо їм. І воду обов'язково пити. Воду пити, так? Так, обов'язково. Хай ця вода виводить з нас ці шлаки, токсини, те, що ми там на себе накидали за новорічні свята, в себе накидали, то потрібно його якось вивезти. Що може вивезти в нас? Тільки вода. Чистенька, гарненька, живенька. 3 літри приблизно в день. О, кому як. Ну, чоловіку більше. Ну, взагалі потрібно відчувати. Знову таки, потрібно відчувати, скільки пити води. Потрібно до неї звикнути. Ну, 1,5 літра бажано, щоб ми випивали. І якщо ви багато їсте овочів і фруктів, то там теж є структурована вода, і це теж рахується як вода. Як вода. Так, так. А взагалі наш раціон має складатися на 2/3 живої їжі. Це справді так. Так гарно розповідаєте. Сподіваюся, наші глядачі сьогодні отримали чимало такої корисної інформації для себе. Особливо, мабуть, розмова була цікава тим, хто дотримується таких правил здорового харчування. А ми нагадаємо, що у нас у гостях була Галина Бурковська, дієтолог, чи то пак експерт так, із здорового харчування. Дякуємо вам. Дякую. Ну, дякуємо вам за такі поради. Так, да, мені було дуже цікаво. Я не знав взагалі про існування пророщувача. Скільки потрібно з'їдати за раз їжі, так? 350 грам. Поки живіт не заболить, треба їсти. Так, так.
Це порада Жені Варєнько, так? Так. Друзі, ну що ж, дякуємо вам.